В той же час терористи не дотримуються режиму тиші в зоні АТО. Внаслідок ворожих обстрілів двоє українських військових поранені. Гатять бойовики з мінометів і плювати їм на перемир'я. Останню інформацію нам розкаже Денис Розенков. Доброго ранку, Петре. За минулу добу на лінії розмежування маємо 4 обстріли позицій українських армійців та 2 поранених захисників. Як повідомляє штаб антитерористичної операції, життю наших хлопців зараз нічого не загрожує. Усі 4 випадки порушення тиші сталися на Приморському напрямку. Зокрема, бойовики із великокаліберного кулемету та гранатомету відкривали вогонь біля населеного пункту Водяне. Неспокійно було і у передмістях Авдіївки, де працював ворожий снайпер. Любі їхні спроби, дуже важливо їх зупинити і не допустити, ні на який напрямок. Якщо, наприклад, на цих позиціях вони хоч на пару кілометрів продвинуться, це їм дасть можливість дуже легко обстрілювати ту територію. Наразі маємо інформацію від групи «Інформаційний спротив». Так, українські військові експерти повідомляють, що російські куратори заборонили терористам йти на новорічні канікули, бо побоюються наступу з боку ЗСУ. Через таку заборону група бойовиків навіть відлупцювала російського офіцера та залишила свою військову частину. Серед приємних новин маємо рішення Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, яка надала дозвіл на мовлення у Донецькій області волонтерській організації «Тризуб ФМ». Тож вже на цьому тижні на тимчасово окупованій території починає поширюватися ще один радіосигнал із українським контентом. Іде війна і також іде інформаційна війна. І в інформаційному, таким чином ми робимо трішечки такий інформаційний супротив російській навалі. Тобто це основна ідея. Зараз ми запустили радіо в місті Сартана. Це на частоті 90.0. Хочемо запустити на КПВВ Гнутова і по всій лінії розмежування. Формат радіоефіру «Тризуб ФМ» складатимуть українські пісні, інтерв'ю з волонтерами, з зірками української естради та привітаннями для військових. Контент у нас на самом деле разносторонний, з різних, в тому числі львівська хвиля, в тому числі молоді виконавці самі присилають. У нас дуже багато іменно такої музики, яка ще не звучала навіть нігде. Я сам удивляюсь, іноді поражає просто качество. Тобто український контент вже немножко міняється, він вже становиться намного краще. На даний час це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на Донбасі. Петре. Дякую, Денисе.